Закарпатська область отримала ще одного партнера. Відтепер співпрацюватимуть з Устецьким краєм Чеської Республіки. Домовленість закріпили двосторонньою угодою. Гетьман Устецького краю каже, перша ціль, яку ставлять перед собою – відкриття чеського дому в Ужгороді. Ми хотіли також зробити все можливе, щоб якесь представництво Чеської Республіки з'явилося в Ужгороді. Ми були дуже раді, якщо б була можливість продовжити ту співпрацю, яка була колись, якось на її традиції, нашарувати наші, і щоб вона продовжилася в таких хороших, в такому хорошому руслі. Обласна рада вже не перший рік тісно працює у напрямку міжнародного співробітництва. Зокрема, співпраця налагоджена із чеськими побратимами у різних напрямках. Зі слів голови обласної ради, форма реалізації проєктів дещо відрізнятиметься від попередніх. Ми будемо співпрацювати на інших рівнях. Це буде співпраця через торгово-промислові палати, це буде співпраця також через можливості європейських фондів, які має Чехія. Також ми не будемо відкидувати те, що буде створений окремий фонд «Богемія», який ми запропонували його назву. Наразі ж партнери обговорюють питання створення фонду для співпраці. Згодом обдумовуватимуть і проекти. Першим же кроком, сподіваюся, стане відкриття чеського консульства. Наступні проекти будуть у галузі туризму та освіти.